Щоб отримати безкоштовний обід, другокласниця Амалія Журавльова прикладає картку тернополянина до шкільного терміналу. Дівчинка переїхала до Тернополя з Херсона. Зараз навчається в 24-й школі. Мама мені вона її зробила, я її пропікувала. Привела дітей до їдальні і вчителька початкових класів Ірина Перепелиця. Жінка каже, вартість сніданку 45 гривень, але харчування для дітей пільгових категорій оплачують з бюджету громади. Дітки пільгових категорій мають спеціальні картки, за допомогою яких розраховуються за сніданки. Кожна дитина бере картку, прикладає до терміналу. У моєму класі є 5 діток, які харчуються за пільгами. Це дітки з малозабезпечених сімей, діти ВПО, діти учасників бойових дій і ЗСУ. Директор 24-ї школи Ігор Каразія каже, в закладі навчаються 1500 дітей, з них 240 мають пільги на харчування. Валідатор в їдальні нашій вже працює рік, тому функція не нова, ми нею вже користувалися, але поряд з цим ще й були звичайні паперові талони, які ми видавали нашим учням, пільговикам, і вони їх використовували в шкільній їдальні. Зараз, відповідно, таке нововведення, що всі абсолютно пільговики мають використовувати карту тернополян. Карточки, ті, які діти вже мали, вони продовжували використовувати. Ну і ті, що ще діти карточок не мали, ми зараз виготовили їх і будемо вже повністю поступово переходити на безготівкове розрахування за обіди. У 6-й школі Тернополя від сьогодні всі пільговики також розраховуються за обіди карткою. З 1238 дітей, які тут вчаться, 176 харчуються за пільгами, каже директор закладу Олександр Остапчук. Якщо батькам захочеться роз'єднати одну карточку тернополяна і карточку, яка дає право на безкоштовне харчування, то вони можуть звернутися в системний зв'язок на Чорноволо-1 і відповідно там зроблять певну процедуру, і дитина буде мати дві карточки. Валідатор буде видавати інформацію про номер карточки, якою харчувалися, і прізвище учня, який прикріплений до цієї картки. Вчителька Ольга Зудько каже, в класі має 6 дітей, які їдять безкоштовно. Усі вони виробили додаткову картку пільговика. Перед сніданком я ці карточки зібрала, зараз пропікаю, потім віддам дітям, тому що діти їх гублять або забувають. Завдяки автоматизованій системі хочуть вести точний облік пільговиків, які харчуються за гроші з бюджету громади, каже речниця Тернопільської міської ради Мар'яна Зварич. В бюджеті громади на 24 рік на пільгове тільки харчування, тобто на відшкодування, передбачено понад 50 мільйонів гривень. Ці суми дуже великі, тому ми запроваджуємо цю систему в першу чергу з метою чіткого обліку, тобто чіткого відшкодування для того, щоб наш міський бюджет мав чітку інформацію про те, скільки діток в нас відвідали заняття, скільки діток отримали харчування, і відповідно чітко відшкодувати ці кошти. Богдана Савицька, Наталія Бончук, Андрій Міц, Андрій Прокопів. Суспільне новини, Тернопіль.